червні минулого року житель Шепетівки Дмитро Єфімов вступив до терористичного формування ДНР. Того ж місяця підсудний прибув до Донецька. У липні отримав поранення під час бойових дій. У серпні повернувся назад на Поділля. Свою діяльність в ДНР раніше судимий Дмитро Єфімов пояснює байдужістю, яку держава виявила до нього. Мотиви, толкнувши мене на це, невнімання зі сторони держави. После освобождения не получил никакой социальной поддержки и помощи со стороны государства. Поэтому я был безработный и без жилья. И если человек освобождается, я не имею никакой поддержки со стороны государства. Даже угла какого-то не дадут, чтобы где-то переспать. Вот человек нужен на любое пойти. Отож, після поранення Дмитро Єфімов планував повернутися до лав бойовиків. Коли ж чоловіка затримали, він співпрацював зі слідством та визнав свою вину. Тож адвокат захисту просив колегію суддів звернути увагу на ці обставини та зменшити покарання. Прошу суд врахувати вказані обставини як пом'якшуючі. Вважаю, що вони значно знижують ступінь тяжкості вчиненого антизахисного злочину. А тому просив би застосувати до нього статтю 69 Кримінального кодексу України, призначити йому призначене покарання. Апеляційну скаргу колегія суддів не задовольнила та залишила чинним попередній вирок Шепетівського міськрайонного суду – 10 років позбавлення волі. Колегія суддів постановила вирок Шепетівського міськрайонного суду від 21 травня 2015 року щодо Єфімова Дмитра Анатолійовича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу – без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення, на неї може бути подана касаційна скарга до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 3 місяців з дня проголошення обвинуваченим, який тримається під вартою в той самий строк, з дня вручення йому копії ухвали. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.